отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому. Відстежує події цієї неділі, 11 лютого. Головне станом на 15-го у часі новин. Масована нічна атака шахедами. Ворог націлював на Україну 45 дронів камікадзе. Як повідомляє командування повітряних сил, запускали безпілотники з Балаклави та мису Чауда з території тимчасово окупованого Криму. Відбивали повітряну атаку підрозділи ракетних військ, мобільні вогневі групи, повітряні сили та сили оборони. Дрони не лише трощили у небі, але й збивали з курсу засобами радіоелектронної боротьби. Загалом знищили 40 безпілотників у 9 областях України. Одна людина загинула і ще троє поранені на Харківщині. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Напередодні ворог накрив артилерійським та мінометним вогнем 22 населених пункти. Пошкоджені житловий масив, приватні помешкання, фермерське господарство, 5 складських приміщень та сільськогосподарська техніка. Досі триває ліквідація наслідків ворожих ударів у Немишлянському районі Харкова. Там через атаку шахедів у ніч проти суботи палала нафтобаза та вулиця у приватному секторі. Тоді у пожежі загинули 7 людей, серед них родина із 3 дітьми. За добу росіяни 12 разів обстрілювали Донеччину. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджені півсотні приватних будинків. По Курахівській громаді окупанти гатили з ураганів, пошкодили житлові будинки та дитсадок. Також ворог бив по Краматорському та Бахмутському районах. З лінії, 3 лінії фронту атакували 24, евакуювали 24 людини, і серед них 7 дітей. Протягом минулої доби на лінії фронту відбулося майже сотня бойових зіткнень. Наші захисники підбили понад 30 атак на Авдіївському напрямку. Сили оборони України стримують росіян на Мар'їнському напрямку, де загарбники здійснили 35 безуспішних атак. Про це повідомляє Генштаб. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак противника. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 14 атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито 2 атаки ворога. На Запорізькому напрямку силами оборони відбито 2 атаки противника. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримувати позиції та відбивати штурми окупаційних військ. Так, протягом минулої доби противник здійснив 2 безуспішні штурмові дії. Протягом минулої доби підрозділами ракетних військ нанесли ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 пункту управління, 2 артилерійських засобах та 1 РЛС противника. Дані про втрати ворога оновили у Генеральному штабі. Від початку вторгнення Росії ліквідували понад 395 тисяч загарбників. Про це звітує Генштаб. Напередодні ще 930 окупантів перетворили на вантаж 200. За ними рушили і 12 російських танків та 14 броньованих машин. Також ЗСУ знищили 16 російських артилерійських систем, збили понад 20 безпілотників. Менше у ворога і автомобілів – мінус 13 одиниць. І також минулої доби Сили оборони України вивели з ладу одиницю спецтехніки окупантів. Чергові зміни у військовому командуванні. На сайті Офісу президента оприлюднили укази про нові призначення. Командувачем сухопутніх військ президент призначив Олександра Павлюка. Раніше він працював першим заступником міністра оборони. Сергія Наєва звільнили з посади командувача об'єднаних сил. Його замінить екс-командувач морської піхоти Юрій Содоль. Водночас Сергій Наєв оприлюднив допис, каже, про своє звільнення дізнався зі ЗМІ. Він подякував усім воїнам за те, що у складні часи зберегли Україну. Але робота ще не завершилася, боротьба триває. Крім того, Володимир Зеленський змінив командувача десантно-штурмових військ Максима Миргородського на його заступника Ігоря Скибюка.
Сили територіальної оборони очолить Ігор Плахута. Його попередник Анатолій Бергилевич напередодні став начальником Генштабу. Президент Франції відклав візит до України з міркувань безпеки. Про це повідомляють французькі медіа. Також поїздку скасувала і Рада діалогу між Україною та Францією. Еммануель Макрон мав вирушити до України 13 лютого з дводенним візитом. Планував відвідати Одесу та Київ. На порядку денному була економічна допомога Україні та повоєнне відновлення. Президент мав оголосити про створення окремого фонду для цивільних проєктів в Україні. Мовилося про щонайменше 200 мільйонів євро. Війною в Україні все не закінчиться. Міністр оборони Норвегії закликав армію готуватися до можливого конфлікту з Росією, інформує фінляндське видання. Чиновник додав, що ризики надто високі. Припинення бойових дій в Україні не гарантує безпеку Європі. Москва може повернути зброю у бік НАТО. Зокрема, може виправдовувати власну агресію нещодавнім розширенням Альянсу. Йдеться про вступ Фінляндії до НАТО та Північно-Атлантичний рух Швеції. Тож, Збройним силам Норвегії слід бути готовими до будь-якого розвитку подій. Треба співпрацювати із союзниками та розвивати власні можливості, наголосив міністр оборони. Норвежців закликав більше інвестувати в протиповітряну оборону та військово-морські сили. У виданні наголосили, країни Європи дедалі частіше усвідомлюють загрозу, яка надходить від Росії. Схожі розмови точаться у країнах Балтії, Швеції, Німеччині та Румунії. Суперечить національним інтересам. У Білому домі відреагували на нову скандальну заяву екс-президента Дональда Трампа. Зокрема, про те, що він би сприяв агресії Росії проти країн НАТО та призупинив би всю військову допомогу союзникам. Білий дім назвав ці заяви нісенітницею, далі цитата, «безумними і жахливими». Там переконані, схожі дії загрожують безпеці США, американським партнерам та всьому світу, оскільки відхід Сполучених Штатів підірве міжнародну стабільність та глобальну економіку. Додали, заяви Трампа сприяють війні та світовому хаосу. Натомість чинна адміністрація Джо Байдена намагається покласти цьому край. Лише світове лідерство Штатів дасть змогу не зробити це зробити, підсумували у Білому домі. Оскандалився Дональд Трамп під час мітингу у штаті Південна Кароліна. Згадав часи, коли був президентом, тоді провів багато розмов з лідерами Європи про можливу агресію Росії. Погрожував залишити їх на поталу російській армії, якщо країни не інвестують у НАТО. Заявив навіть, що сприяв би агресії проти них. Мовляв, щоб партнери засвоїли урок. Наговорив і про іноземну фінансову допомогу. Закликав відмовитися від безоплатних безпекових траншів. Буцімто цю практику слід переглянути, а пакети варто передавати у формі кредитів. NATO was busted. Поки я не з'явився, НАТО було в руїнах. Я сказав, всі мають заплатити. Мені відповіли, а якщо ми не заплатимо, чи будете ви все одно нас захищати? Я відповів, абсолютно ні. Я виступив з промовою, де вкотре повторив свою вимогу. Інші лідери почали ставити мені питання. Один з президентів великої країни встав і сказав, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, чи будете ви нас захищати? Я у відповідь запитав, чи зробив він внески. Виходить, що він порушник. Він сказав, припустімо, що це так. Тоді я вас не буду захищати. А насправді я б навіть заохочував їх робити з вами все, що їм заманеться. Ви маєте сплачувати внески. Захисникам потрібна демобілізація. На Майдан Незалежності у Києві вийшли родини військових. Це вже сьомий мирний пікет. У столиці зібралися півсотні дружин та матерів військових, які стали на захист ще у перші дні повномасштабного вторгнення. Вимагають визначити термін служби і зробити їх меншими для тих військовослужбовців, які перебувають на передовій.
Я думаю, що для тих, хто перебуває в зоні бойових дій, демобілізація має бути швидшою, тому що ці хлопці, вони постійно на лінії вогню. Їх мають замінити інші, замінити ті, хто перебували в тилу. Я вважаю, що потрібно ввести коефіцієнт служби тих хлопців відповідно до зони, де вони знаходяться. Ті люди, які отримують 100 тисяч і приймають безпосередню участь в бойових завданнях, да, то їм прийдеться служити 14 місяців. Ті, хто отримують 30 тисяч день за два, в них получиться 2 роки служби, всі решта 48 місяців. Півтора місяці у ворожому оточенні Володимир Гудім, боєць 22-ї механізованої бригади, виконував бойове завдання на фронті, коли окупанти прорвали українську оборону. Боєць не відійшов і залишився захищати позиції, але опинився в оточенні без їжі та води. Як захиснику вдалося вижити? Яна Лимаренко розкаже. Доброго дня. 54-річний Володимир Гудім уже кілька тижнів у госпіталі. Відновлює здоров'я та доліковує рани. Бійця у медзакладі знають всі, адже в нього героїчна історія. Воював 46 днів в оточенні ворога і врятувався. Володимир з Херсону до повномасштабного вторгнення працював у воєнізованій охороні на залізниці, а від 24 лютого місто опинилося у окупації. Відразу після звільнення рідного міста від росіян Володимир з товаришами пішли до військкомату. Захищати родину, вже і діти зрослі, і жити прожили. Володимир був зарахований до 22-ї бригади, пройшов навчання, воював поблизу Кліщіївки, був командиром відділення. Розповідає, востаннє з побратимами вийшли на позицію в 4. Один загинув через день. Невдовзі 2 інших пішли по воду і не повернулися. Через щільні обстріли підсилити позиції було ніяк. Росіяни проривали оборону, і однієї ночі наступ їм таки вдався. Увидів русських, що вони наступають. Знаю, що я один нахожусь, що я не збіжав зі своєї позиції. Надіжда, що я залишив, що наші атаб'ють, наші пойдуть наступлення. Володимиру поталанило, його позицію не помітили. Так чоловік опинився в тилу ворога, але зброю не склав, а продовжив нищити ворогів. Вони, виходить, мене обходили, вони, коли наступлення йшли, вони чисто вони йшли, ну, метрів 150 від мене, розумієте, для стрілкового оружия. Я в основному працював, коли от одиночні цілі, і 2 чоловіка йшли, і коли вони рядом проходили, от тоді я по ним працював. В оточенні без їжі, води та можливості зігрітися Володимир на позиціях провів майже 2 тижні. Рідним на той час уже повідомили, що він зник безвісти. Особливо з їдою, да, з водою там були перепади, коли особливо от по-перше, це взагалі було, тому що недоїдання було, коли похолодало. Почав сніг випадати, ну, коли сніг вже топив. Їжу шукав по інших розбомблених позиціях та чекав на своїх. В одного з ліквідованих росіян знайшов блокнот. Почав писати про кожен свій день, щоб якщо не виживе і знайдуть його тіло, рідні знали, він не здавався. 19. Утро наступило. Думаю, ночі виходить. Так наших і не дождався. Ночі пойду. А там как будет. Аминь. Остатого вышел неудачно, заблудился. Дорогу не нашел. 3 раза переходил железную дорогу. Нашел блиндаж. Рядом русские. Жив-здоров. На новому місці їжі зовсім не було. Помічними стали 2 росіянина, які йшли повз бліндаж. Одного я пристрілив, а второго колись збіжав. Ну, бросив, при цьому то поїв. Ну, там було 9 банок тушенки, окопна свічка, ну і медикаменти. Але у процесі зіткнення Володимир зазнав поранення. Палець прийшлося вже отрізати, тому що він просто лісав на шкурі. Да, і він мішав перетягнути
рану. Я вот обрабатывал спиртовыми таблетками, ну, салфетками, но она, скорее всего, что она как бы сушила и не давала пойти заражению. Нога, ну, это нога, получается, ногу посекло у меня осколками. Палець заживав, а от на ногах почалась гангрена. 9 банок тушкованки розтягнув на 3 тижні. 4-й вже нічого не їв, втратив сили. Планував шукати своїх. Через голод вночі наважився на вилазку. Пошукати їжі та підкріпитися перед відступом. Але його помітили. Ну, вони, виходить, сразу мене спугали. Ну, вони почали кричати, вставай, іди сюди. Ну, я думав, що це росіяни. Я сразу то в окоп спрятался, ну и на свое место заныкался. Но они через 1,5 часа меня нашли, где я спрятался, хлопцы. Ну и тоже говорят, давай вылазь, мы свои. Но я думал, что еще тут русские находятся. Но оказалось, что те отступили, а наши заняли позиции. Я говорю, ну, могли бы, как говорится, застрелить, потому что по форме там уже ясно, что весь грязный там. Не сразу и определились. Но они говорят, мы тебя просто, говорит, не стреляли, потому что мы, у тебя на шапке заметили 3 зуба с нас. И вот это... Тебя, может, это і врятувало. Вже тиждень, як українці зайняли ці позиції, а Володимир провів на ворожих позиціях 46 днів. Його нагодували, а вночі евакуювали. Наразі медики полікували руку та ампутували частину ступні. Її неможливо було врятувати. 3 тижні на реабілітацію. Так почуваєте себе краще? Да, добре. Володимир у своєму вчинку нічого героїчного не бачить. Каже, лишався на позиціях, бо виконував військовий обов'язок, а потім просто намагався вижити. Найбільше мріє про перемогу. Переможемо їх. Вопросів тут немає. Україна завжди, тому що, ну, там у нас, кажуть, дух такий, що у нас ми, от я говорив, що кажуть, ми дух свободи, ми з материнським молоком. Це земля така ще. У планах Володимира стати на ноги та більше часу спілкуватися зі своєю сім'єю. А всім, чиї рідні зникли безвісти, радить не втрачати надії і молитися. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, 5-й канал. 5 мільйонів рублів за 3-кімнатну квартиру у центрі Маріуполя поруч із драмтеатром. Таку нерухомість пропонують місцеві ріелтори росіянам, які хочуть оселитися в окупованому місті. Помешкання, з яких поспіхом тікали українці, продають з особистими речами власників. Справжніх причин, чому домівка порожня, не називають. Однак наполегливо радять вкладати гроші у зруйноване житло, буцімто потім воно здорожчає. Детальніше в сюжеті Лідії Середюк. Купить квартиру в Маріуполі. Вигідніше ли вложитися в розрушку, щоб потім продати дорожче, коли відновлять? Російська пропагандистка разом із місцевою ріелторкою-колаборанткою оглядають покинуту квартиру у центрі Маріуполя та оцінюють її вартість у рублях. З вікна видно драмтеатр, на який у березні 2022-го росіяни скинули авіабомбу, вбивши сотні українців. Але такими деталями ріелторка не ділиться. Крокуючи поміж розкиданих довкола потрощених меблів і речей господарів, говорить, що купівля цієї квартири – вигідне вкладення. Видимо, що собственники цієї квартири покидали в спешці, в великій спешці своє жилье, при цьому оставив все – і личні речі, і дитячі речі, ми бачимо і манежик. Тобто, повернутися сюди і вбирати, для деяких це велика трагедія. Люди не можуть повернутися і бачити все своє в такому стані. Або просто не можуть приїхати, зважаючи на бойові дії, фільтраційні табори та репресії щодо українців. Одна з тих дівчат, людина, відеоріелтора, це моя давня знайома, це Луїза Наліває. Знала, що Луїза там лишається і що бізнес з нерухомістю в Маріуполі, як не дивно, пішов на підйом. Ми з друзями, з маріупольцями досі дивимося, хто ж купує ці квартири. Але купують, насправді, так, це росіяни, які там зацікавлені в цьому, в житлі біля моря. Те, що це чужі квартири українців, які
втікали від обстрілів та окупації, росіян не бентежить. Так само і сусідство з руїнами, на які перетворилися понівечені будинки. Маріуполь зруйнований більш як на 90%. Утім, окупаційна влада і колаборанти переконують, що все це скоро буде відновлено. Але реальність інша, розповідає Юлія. До окупації вона мешкала у Маріуполі, працювала на місцевому телеканалі. Будинки зносять, дають їм, присвоюють нову адресу, і люди, у яких документи на старі квартири, отримують нічого, тобто нуль. І все, що роблять пропагандисти і росіяни на окупованих територіях, це суто картинка, яку вони дуже успішно створюють там на окупованій території для росіян, але для нормальних людей це очевидно, що там беззаконня та нічого доброго не відбувається. Навіть якщо і відновлюють помешкання в окупованому місті, то аби як, не раз скаржилися місцеві. Або згортають відбудову через брак коштів. До власників пошкоджених помешкань окупанти висувають свої умови. Те майно, яке не перереєстроване з російськими законами, відбирають. У жінки залишився будинок у Маріуполі. Росіяни вже кинули оком на цей лазий шматок. Дядя пише і питає: Юля, а що ж ти будеш робити? Тут у нас націоналізувати збираються хати, які стоять закинуті без хазяїв. Я говорю, як зайдуть вони, так і вийдуть після деокупації. Понівечені домівки масово скуповують саме росіяни, здебільшого із віддалених регіонів. То на сьогодні дійсно їдуть росіяни, їдуть русські, які шукають роботу, для яких створили умови штучні за високими зарплатами, вони їдуть і очікують, що з весни до виборів Путін має спошильно запустити програму «Іпотеки 2.0», тобто вже на вторинний ринок. І тоді оці всі наші квартири, вони стають привабливими для росіян. І, власне, саме тому росіяни дуже активно зараз роблять вигляд, що вони з ними роблять якісь ремонт. Шукають покинуті помешкання, щоб змусити власників приїхати і переписати майно і в Бердянську. Там тривають активні перевірки окупаційною владою. Це сьогодні має вже тотальні масштаби, тому що ледь не на кожному під'їзді є оголошення з датами, коли треба з'явитися, з документами, які треба мати про собі. Це відповідно передбачає той момент, що в людини за замовчанням вже є російські документи, тобто паспорт та інші там коди і все, що треба для цього. І сьогодні будь-яка особа, яка знаходиться в місті Бердянську, може втратити свою нерухомість в будь-яку мить. В інтернеті тьма оголошень від російських користувачів про продаж квартир після обстрілів без ремонту із особистими речами власників. І направду можемо мати проблему, бо є питання власності. А питання власності – це дуже тонкі і складні речі, і дуже там тих вузлів неймовірно багато. Московити дійсно дають сигнал усьому світу, що вони не збираються звідти забиратися. От де головний, як на мій погляд, ідеологічний аспект. Та попри кольорову картинку пропагандистів, приїжджим із Росії в окуповані українські міста таки доведеться забратися, коли туди прийдуть ЗСУ і законні власники майна. Нехай заселяються. Ми приїдемо, подивимося на них і щось у них спитаємо. Лідія Середюк, «5 канал». Серйозні шанси на Оскар. Український журналіст Мстислав Чернов здобув премію гільдії режисерів США за фільм «20 днів у Маріуполі». Нагороду присудили за видатні режисерські досягнення в документальному кіно. Церемонія відбулася у Лос-Анджелесі і стала вже 76-ю від моменту заснування. Нагороду гільдії режисерів США вважають провісником Оскару. Вона майже завжди пророкує переможця премії Американської кіноакадемії. За всю історію гільдія схибила лише 8 разів. «20 днів у Маріуполі» – це стрічка українського режисера та журналіста Мстислава Чернова. Разом із ним над картиною працювали фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Стрічка розповідає про облогу Маріуполя російською армією на початку вторгнення Росії в Україну. У фільмі показані бомбардування маріупольського пологового будинку, а також порятунок команди журналістів з оточеного міста. Події цієї неділі продовжуємо відстежувати, про них вже у наступних випусках. А далі традиційно наприкінці тижня пропонуємо озирнутися на події чергового тижня російського вторгнення і нашої оборони. Отже, хронологія. Журнал.
журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової «Пчілки» – волонтерського проєкту «П'ятого каналу» і мережі «Пчілка Маркет».